Галина Маруніч живе у будинку на вулиці Колодязна, 35А. Розповідає, про відключення опалення попереджали. Вчора батареї були гарячими, зранку опалення відключили. Температура у квартирі 20 градусів. Неприємно, але я думаю, пережити можна, якщо правда там щось ремонтують. Позитивна температура на вулиці. Я думаю, ми це перенесемо. Може і правда, у нас комунальне підприємство, головний біль, по-моєму, всього міста. Потрібно розуміти, що система, грошей не вистачає, ну я так думаю. Відранку працівники теплоелектроцентралі працюють над усуненням дефектів. Директор приватного акціонерного товариства Миколаївської ТЕЦ Юрій Кішко телефоном розповів, це аварійна ситуація, а не планове відключення. Ставимо два хомути і після їх закінчення, коли поставимо, подивимося результати і сподіваємось, що все буде добре. І почнемо подавати теплоносій. Щось буде йти не так, ми додатково проінформуємо обов'язково через свою сторінку. Але сподіваємося, що все буде добре. Орієнтовний час закінчення робіт – 19 година. Ніна Вула, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.